Коротко кажучи, тепер сексизму в рекламі не буде. Верховна Рада ухвалила закон, який забороняє дискримінацію за ознакою статі у рекламі. Стоп! А хіба у законі про рекламу такого не було? Було, проте не було конкретики, що саме означає дискримінація за ознакою статі. У новому законі з'являться поняття «дискримінаційна реклама» та «дискримінаційна реклама за ознакою статі». Відтак, у рекламі заборонено показувати перевагу однієї статі над іншою, насильство за ознакою статі або показувати гендерні стереотипи. Заборонені також об'єктивація людського тіла та використання натяків на секс у вигляді слів, звуків, зображень, якщо вони не мають прямого відношення до рекламованого продукту чи способу його використання. Порушників чекає штраф у розмірі 10 мінімальних зарплат, тобто 60 тисяч гривень. Привернути увагу за допомогою сексистської реклами – поширена практика в Україні. Яскравий приклад – піцерія у Рівному. Попри шквал критики та негативу, рекламу зі сторінки досі не видалили. Нові законодавчі зміни – відповідь на сексистську рекламу. Закон прийнятий відповідно до Конвенції ООН з ліквідації всіх форм дискримінації щодо жінок, Угодою про асоціацію України з Європейським Союзом та іншими міжнародними документами. Що ж, хоч штрафи не такі великі, щоб зупинити креативників-сексистів, сподіваємось, що подібна реклама залишиться тепер в минулому.